Ваша наша ряба. Свято готується. Ой, Боже! Що там, дитинка рухається? Ой, рухаєш? Дитинка каже, тато жмот. Жінка з чоловіком. Так, гарно виглядаєш. Чи чесно? Ні, я вже пив сьогодні. Чоловік із тещею. Що? Ще дітей хорошо. А теща з жінкою. Три хати, дві машини. Він в ліжку ніякий. Та сама знаю. Оце так родина. Вар'яти шоу, то як велика сім'я. Роза! Вар'яти. Щосуботи о 16-й на Оце тебе. «4К Smart TV з екраном 55 дюймів. Лише 8 999 гривень. Фокстрот. Чорна п'ятниця». Оу, дайте шуму для мого прогрізла. Наступним зачитає Бугі. Воу, полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще. Йоу, I said, give me the track. Ти не ти, коли голодний. Snickers. 5, 4, 3, 2. При перших ознаках застуди – резістол. Резістол захищає від вірусів та бактерій. Резістол послаблює симптоми застуди та попереджує розвиток ускладнень. Резістол – рослинний захист від застуди та ускладнень. Знайомтесь, сімейка Коранц, що має серйозні проблеми з сивими коренями. Це вина? А ось їхнє магічне рішення. Magic Retouch. 3 секунди до бездоганних коренів. 3, 2, 1. Готово. Magic Retouch від L'Oréal Paris. Accidents will happen when you least expect them. Accidents will happen time and time again. Важкість, дискомфорт і здуття. Як цього уникнути? Допоможе Креон. Креон – розумне рішення для покращення травлення. Якщо ви помічаєте кров, коли чистите зуби, можливо, у вас проблеми з яснами. І поки не стало пізно, час діяти. Неприємний запах, опущення ясен і в результаті втрата зубів. Час діяти, поки не пізно, із Парадонтакс. Залиште кровоточивість ясен у минулому. Парадонтакс. Я обираю краще для себе. Відчувати крила за спиною. Справу, в якій я на своєму місці. Обираю, з ким бути поряд. І краще для себе пиво. Так і ми обрали краще для себе. Справу, яку любимо всією душею. Вже 30 років ми варимо пиво, але все одно кожна варка важлива, як перша. Чернігівське. Краще для себе справа. Якщо дире у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки. Сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з 1 року. Ну, таку звітність давати не можна. Ви взагалі читали все це? Угу. А собака звідки? Ти ж сама дозволила. Коли вас щось хвилює, ви можете втрачати зв'язок з близькими. Магний B6. Відкиньте зайвий стрес. Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво. Темне, як зимова ніч. Веселе, як коляда. Львівське різдвяне, що наповнює свята ароматом різдвяних спецій. Львівське різдвяне. Традиційний початок свят. Проти запору Дуфалак. Він м'яко усуває запор та відновлює правильний ритм кишечнику. Дуфалак. Швидко, м'яко, надовго. Хочу бути певним, що люди спробують мої страви і скажуть: ідеальна шеф, приправка професіонал, прянич з високим змістом ефірних олій. Займатися справою, яку любиш всією душею, і від якої з'являється крила за спиною. І так вже 30 років.